Майже рік у провадженні Одеського окружного адміністративного суду слухається судовий позов Національного природного парку «Тузлівські лимани», в якому Нацпарк вимагає визнати розширення меж села Приморське недійсним. Мова йде про піщаний пересип навпроти рекреаційної зони «Росейка» села Приморське. Його і включила до складу села колишня Татарбунарська районна рада. Ця територія здавна використовується мешканцями в оздоровчих цілях, як пляж. Проте Нацпарк і його тимчасове керівництво веде запеклу боротьбу за цю територію, захищаючи нібито інтереси природи. В даному випадку підставами для звернення Національного природного парку з таким позовом є абсолютно надумані формальні підстави, абсолютно не обґрунтовані і не засновані на законі. Підставою для звернення з таким позовом є суб'єктивна думка представника позивача про те, що розширення меж населеного пункту села Приморське недоцільне, з урахуванням того, що представник позивача вважає, що населення села Приморське не збільшується, а зменшується. Тобто це дає правовою підставою, це перше. Другою правовою підставою є нібито недотримання регламенту Татарбунарської районної ради при ухваленні такого рішення. Це спростовується матеріалами справи з урахуванням того, що зазначені документи всі були опубліковані на сайті Татарбунарської райдержадміністрації. Третьою підставою нібито невідповідність вимогам чинного законодавства проєкту зазначеного землеустрою. Але хочу звернути увагу, що проєкт землеустрою пройшов землевпорядну експертизу, державну землевпорядну експертизу, відповідно до якого зроблені всі висновки щодо відповідності вимогам чинного законодавства зазначеного проєкту. Четвертою підставою є те, що нібито це не є таке розпорядження, ухвалено з не у відповідності до вимог земельного кодексу. Нібито Татарбунарська районна рада перевищила свої повноваження. Але ви розумієте, трактування закону, яке вигідно стороні, з урахуванням того, що це є виключною повноваження районної ради, в даному випадку Національний парк трактує закон так, як він хоче, так, як він йому вигідно, не враховуючи абсолютно жодних документів, які в матеріалах справи. Крім того, хочу звернути увагу, що навіть включення території природоохоронного значення до меж національного парку, якщо вона така територія і буде включена, то це жодним чином не змінює статус земель природоохоронного призначення. І жодним нормативним актом не існує заборона щодо включення таких земель до меж населеного пункту. Тому звертаю вашу увагу, що фактично це є, скажімо так, шантажем на теперішній час Лиманської сільської ради, на той час до реорганізації Приморської сільської ради, для того, щоб створити такі штучні умови для неможливості розвитку як Лиманської сільської територіальної громади взагалі і неможливості врегулювати відповідності до вимог чинного законодавства питань розвитку зазначеної громади. Поки піщану косу Росейки не включили до складу Приморського, вона була генератором проблем для колишнього Татарбунарського району. Через невизначеність, кому ж вона належить, не було навіть кому сміття прибрати. З моменту встановлення меж села Приморське та включення цих земель у межі села, ці питання законодавчо закріплені за Лиманською сільською радою, до якої відноситься Приморське тепер. Від початку 2021 року місцева влада спрямувала всі свої зусилля на розвиток цієї території. Так привели до ладу прохід до моря через дамбу. Непрохідний шлях, який розмивало багнюкою в негоду, розширили, замостили тротуарною плиткою, перетворивши на пішохідну зону. Увесь курортний сезон працювали комунальники, вивозили тонни сміття за туристами. На пляжі з'явилися урни та вбиральні. До наступного сезону планують додати вуличне освітлення, облаштувати новий ринок і парковку. Між тим, саме цю територію, яку розвиває Лиманська громада, тепер і оскаржує Нацпарк. Сьогодні великий супротив є в будівництві, в розвитку нашої дамби, нашого курорту в цілому. Тобто, наскільки мені відомо, що сьогодні були також журналісти з Національного парку «Тузловські лимани».
Мені невідомо, що вони знімали, але я хочу зауважити на тому, що це є територія Лиманської сільської ради. Тобто є генеральний план, і це дамба внесена в генеральний план. Це є генеральний план Лиманської сільської ради. Голова Лиманської громади наголошує, і дамба, і пляж увійшли до меж села Приморського відповідно до генерального плану, розробленого і затвердженого згідно законодавства. Проте Нацпарк так не вважає і вимагає ці документи скасувати, по суті перешкоджаючи місцевій владі розвивати свою територію. Ви розумієте, чому складається штучність створення цієї ситуації? Національний природний парк був створений ще указом президента від 1 січня 2010 року. Тобто на теперішній час вже майже 12 років, тобто створений національний парк. Згідно указу президента, необхідно було розробити зазначену документацію буквально за 2 роки. Чому не розроблялась така документація? Мабуть, це невигідно розробляти таку документацію, щоб ці всі відомості були внесені в Державний земельний кадастр. І тоді спорів би ніяких не було. Чому 12 років не розробляється така документація? У мене є тільки питання. Крім того, звертаю вашу увагу, що погодження функціонального призначення зазначених територій національного парку, в тому числі рекреація, в тому числі для господарської діяльності, визначається виключно на підставі проєкту організації території національного парку, який повинен був затверджений виключно Міністерством на теперішній час природи. Але до цього часу жодного документу абсолютно Національний природний парк не розробив, не затвердив. Отож, виходить, що керівництво Нацпарку, за стільки років не спромігшись створити свої власні документи, на підставі яких зібралося захищати природно-заповідний фонд, у суді оскаржують правовий статус земель і генплан, розроблений місцевою владою. Погодьтесь, трохи дивно виглядає. Свої території ще не порахували, а на сусідні вже замахнулися. По суті, заважаючи місцевій громаді планувати своє життя так, як це визначено в законі.